Майже тиждень голодував під стінами облдержадміністрації, аби привернути увагу до несправедливого, на його погляд, рішення суду. Під домашній арешт було випущено чоловіка, який 2 роки тому скоїв замах на вбивство. Відбулося чергове слухання цієї справи. Причиною вийти на голодування для Юрія стало рішення суду, внаслідок якого під домашній арешт було випущено підозрюваного, хто 2 роки тому скоїв замах на його вбивство. Ситуація сталася на острові Хортиця, де проходив зліт байкерів. За словами Юрія, в той день 2 невідомих почали без дозволу фотографуватися на чужих мотоциклах. Коли власники зробили їм зауваження, один зі зловмисників просто почав викидати з транспорту їхні речі. Заспокоїти злочинця Юрій кинувся із 2 товаришами. Втім, вони отримали важкі тілесні ушкодження. Наразі ж в Орджонікідзевському районному суді триває розгляд цієї справи. Від потерпілої сторони надійшло клопотання про відведення колегії суддів через те, що свідки постійно змінюють свої покази. Повністю змінили свої покази на користь підсудного. Свідок Гаджилова. Покази дані протоколи допиту під час попереднього слідства. Хто кого бил, я не видела, так як не підходила к місту конфлікту, продовжувала сидіти за столом. Покази дані 24.08. Свідок повідомив, що бачила весь конфлікт з самого початку, саме потерпіли розпочали образу драку та почала бити підсудного, він захищався. Колегія суддів постановила відмовити у клопотанні. Наразі ж, за словами Юрія, йому та його родині постійно надходять погрози. Також він зазначає, неодноразово бачив, як підсудний, ігноруючи запобіжну міру, вільно гуляє Запоріжжям. Кілька ж днів тому невідомі спалили палатку, в якій чоловік влаштував акцію протесту. Тим підсудний вважає, що це справа рук самого Юрія для того, щоб привернути увагу. Поки я сидів в СІЗО, ніхто нікого не трогав, все було нормально. Зараз перед кожним судовим засіданням вони будоражать общественность, виставляють мене убійцею, пишуть в средствах масової інформації, що я вбив 2 чоловік, так як цим так не є. З моєї сторони ніяких неправомірних дій не осуществлялось. В ході судового засідання також повинен був відбутися допит 3 свідків зі сторони підсудного. Втім, ніхто з них на засіданні не з'явився. За словами ж прокурора, їх не вдалося знайти. Тому слухання справи знову перенесли. За словами ж потерпілого Юрія, він боїться, що злочинець взагалі уникне покарання через те, що його батьки є впливовими людьми.